Добрий вечір, шановні глядачі. Ви дивитесь програму «Гаряча лінія» і, як завжди, можете телефонувати нам в студію. А сьогодні ми будемо розмовляти з вами про те, що робиться інноваційно у нашому місті, що до цього не відбувалось. І, як ви знаєте, у нас була створена агенція розвитку Миколаївщини і Миколаєва, вибачаюсь. І сьогодні ми запросили до студії гостей, це директора Василя Гашовська та Анну Ганджел, керівника з одного з проєктів. І, власне, сьогодні ми поспілкуємося, що нового у нас буде очікувати, що вже зроблено, які є перспективні плани і які проекти були запущені, тому що такий орган був у нас застосований вперше і, сподіваюсь, він принесе гарні результати. Що ж, давайте ж надамо слово пану Василю. Пане Василь, ви нещодавно були у нас, але я розумію, що якісь нові проекти з'явились, і ми з задоволенням їх почуємо. Так, звичайно. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Хотів би розказати спочатку про те, що все-таки для чого створена агенція, тому що дійсно це для Миколаєва нова річ, яка раніше не працювала тут, і тепер, коли вона є, люди мають знати, чим вона займається. Агенція розвитку Миколаєва створена для того, щоб реалізовувати ті речі, які необхідні місту, але з якихось причин не можуть знайти фінансування з міського бюджету чи з державного бюджету. І ми стараємося реалізовувати проекти розвитку, реалізовувати речі, які нашому місту потрібні, швидко, за кошти, які ми шукаємо у зовнішніх наших партнерів. Значить, мета нашої агенції – це розвивати наше місто, це створювати якісь такі гарні прецеденти, які потім можна повторювати і так далі. Тобто, в тому числі, ми хочемо, щоб це було не тільки від нас ця ініціатива, а щоб і люди долучалися до нас з міста, приходили до нас своїми ідеями, і ми їм будемо їх допомагати реалізовувати. Отже, зараз, чому ми тут в цій студії? Тому що зараз у нас 3 числа буде починатися святкування Дня міста. І воно буде починатися з того, що буде відбуватися форум міського розвитку в Миколаєві, на якому буде в першу чергу зроблено акцент на тому, що Миколаїв змінюється, тому що це нормально для будь-якого міста, будь-яке місто розвивається, будь-яке місто в процесі свого розвитку змінює своє обличчя, змінюються люди, які в ньому живуть, змінюються підприємства, які в ньому працюють. І для того, щоб ми розуміли, які помилки не потрібно вже робити, які вже десь були зроблені в інших містах, і навпаки побачити, які гарні є приклади, ми запрошуємо з інших міст, з успішних українських міст, з-за кордону людей, які нам розказують про ці приклади, пояснюють на простих елементарних речах, що краще робити, що потрібно не робити. Ми примірюємо це до себе, і потім після цього форуму міського розвитку ми цілий тиждень будемо прямо перед приміщенням міської ради, кожен день, кожен вечір обговорювати, дивитися, розглядати фотографії, різні теми. Де прямо перед міською радою це буде стояти павільйон, він буде змонтований ввечері 3 числа. Розпочнеться з того, що міське керівництво буде розказувати про те, що воно вже зробило у форматі швидких презентацій, коли по 20 секунд на кожен слайд. Є такий формат, він називається «печа-куча». Ось японською мовою це просто розмова, як би так сказати. І от в форматі такої розмови вони будуть говорити про те, що вони вже зробили і які в них плани на майбутній рік. Їм дійсно є про що розказати. Цього року як ніколи багато заасфальтовано доріг, як ніколи багато поремонтовано шкіл, дитячих садочків, облаштовані нові кабінети, там кабінети болгарської мови в Тернівці, поремонтовані шкільні туалети, почали робити огорожі навколо шкіл. Тому люди повинні просто про це чути і бачити, що це дійсно робиться в місті. Але це якби те, що місто само собою повинно робити. Крім того, є такі речі, які не заплановані, які дуже важко внести в бюджет через бюрократичну систему. Саме для того є агенція, яка бере от такі приклади, шукає додаткове фінансування і буде реалізовувати. Тому ми вже знайшли на проведення цього фестивалю, Дня міста, цих презентацій додаткове фінансування. Нас підтримав фонд, який діє в Україні, який підтримує українські проекти розвитку. Це Western East Enterprise Fund. Якщо говорити про найбільш успішні його проекти, то це система державних електронних закупівель «Прозоро», яка на сьогоднішній день вже стала обов'язковою для всієї України.
Transparency International спільно з цим фондом якраз і починали розробляти свого часу. Також у нас є дуже багато про що говорити, тому що спільно з цим фондом ми в Миколаєві уже в вересні, 20 вересня, відкриє свої двері новий навчальний заклад нового формату взагалі для України навіть. Це Академія лідерства українська. Це місце, де будуть готуватися лідери, які туди поступають діти. Вони вже пройшли відбір, в тому числі в Миколаївській області були відібрані діти. І саме в Миколаєві буде відкритий південноукраїнський центр цієї академії, який також західноукраїнський відкритий у Львові, східноукраїнський відкритий в Харкові. Є Полтавський, це центральної України, і є Київський, це загальноукраїнський. Отже, Миколаїв нам вдалося довести, що в навчанні це у нас є якісні спеціалісти, у нас є міська влада, яка змогла домовитися, змогла забезпечити можливість відкриття такого навчального закладу, і там будуть вчитися кращі талановиті діти, які потім отримують можливість стажування в будь-яких там європейському парламенті, наприклад, попередня школа, яка в Києві діє, в українському парламенті стажувалася і так далі. Ці діти розуміють, як працює держава, і потім мають можливості отримати грантові стипендії для вступу в будь-який вуз фактично світу. Дуже гарний проєкт, мені здається, хоча хочу зауважити особисто я, що нам не тільки дітей потрібно навчати лідерству, а деяких дорослих і декількох політиків теж. Що ж, добре. Дякуємо, Василь, за таку промову, але давайте повернемось, що саме буде відбуватися. Я хочу надати слово Ані, щоб вона розповіла, що, яким саме проєктом вона керує, що за проєкт і як можна до нього долучитися або скористатися його якимись перевагами. Будь ласка. Дякую за надану можливість також розповісти про проєкти. Один з проєктів, яким також зараз займається агенція, це ресурсний центр громадських ініціатив. І я закликаю усіх активних миколаївців також приєднуватися до ресурсного центру та свої ініціативи, можливо, втілювати в життя завдяки агенції розвитку міста Миколаєву та такому підрозділу агенції, як ресурсний центр. Тобто кожна активна людина, кожен громадський діяч нашого міста може прийти до нас у ресурсний центр зі своєю власною ініціативою, та ми вже допомагаємо на місці цю ініціативу втілити в життя. Ми направляємо цю ідею, обробляємо, робимо з неї проєктну заявку, якщо потрібно якесь донорське фінансування, або допомагаємо на місцевому рівні з адміністративних питань. Один із проєктів, який зараз ми започатковуємо Агенцію розвитку міста Миколаєва та ресурсним центром громадських ініціатив, це проєкт дуже такий, я б сказала, дуже важливий для Миколаєва, для всієї України загалом. Це проєкт направлений на сортування відходів у школах, у наших загальноосвітніх школах міста Миколаєва. І дуже приємно, що цей проєкт, який ми починаємо та будемо робити з компанією PepsiCo Ukraine і також з організацією громадської Let's Do It Ukraine, ми будемо перші в Україні, хто запускає цей проєкт, і цим він є дуже важливим для України. Тому що саме Миколаїв, він буде прикладом для всієї України, і як він пройде у Миколаєві, як він стартує у Миколаєві, це буде показником, дуже важливим показником для всієї України. І тому саме з 1 вересня, з завтрашнього дня, всі школяри йдуть до школи, а вже десь з середини нашого вересня в нас стартує цей проєкт, завдяки якому всі діти, крім просто переходу до сортування відходів, дуже важливим етапом є навчання. Тому всі школи, всі діти в школах, вони також пройдуть інтерактивний курс лекцій, вони навчаться сортувати відходи, і також, що дуже важливим є, це все буде проходити в ігровій, в інтерактивній формі, і найкращі школи, діти, які найкраще впораються зі своїми школами у цьому проєкті, вони будуть заохочені призами від компанії PepsiCo, це будуть і такі особисті призи, а також призи для школи,
і ми сподіваємося, що кожна школа по кінцю цього проєкту отримує такий власний центр для сортування відходів. Це будуть яскраві нові контейнери, які будуть використовувати школи. Тому саме зараз це один із проєктів, яким ми пишаємось і запускаємо зараз по школах. І я сподіваюся, що для всіх школярів і для Миколаєва цей проєкт дійсно стане таким одним із важливіших в екологічній сфері, тому що діти, як кажуть, діти – це наше майбутнє. І саме якщо ми з дітей почнемо виховувати в нас таку екологічну свідомість, то я сподіваюся, що і батьки також підтягнуться, і таки ми зможемо розширювати територію такого проєкту, як сортування відходів. Дуже дякую. Від себе хочу зазначити для вас, глядачі, те, що дійсно весь світ, свідомий світ, сортує відходи. Це є велика проблема насамперед, тому що використання відходів, які мають бути перероблені, дуже економить, так би мовити, ті ресурси, які є на землі, тому що, ну, ви знаєте, що людство росте і населення зростає, ну, і як висновок, вживає більше і більше, але відходів від цього теж додається. І на сьогоднішній день ефективним засобом це є сортування та потім переробка. І по-друге, я хочу зазначити, що, ну, наприклад, що стосовно школи, те, що в нас дійсно дуже талановита молодь, і хочу зазначити, я мав честь приймати участь у Студреспубліці, яка була, ну, національного масштабу вже, і наша Миколаївщина забрала всі інтелектуальні ігри, наш кандидат президенти Студреспубліки був відзначеним всіма експертами як найкращий проєкт, який вона представила. Тобто вона блискуче себе показала на дебатах. І, ну, тобто потенціал у нас є, треба його якось реалізовувати. Так, пане Василь? Які ще проєкти нас очікують? Що принаймні на ближчий час чекає наших миколаївців? Ну, якщо говорити про публічні проекти, то так само зараз ми працюємо над створенням місця, де можуть працювати люди, які хочуть займатися креативними справами. Сьогодні зустрічався з директором коледжу культури, і вони так само, студенти коледжу, теж дуже зацікавлені в співпраці з агенцією, але зараз немає якогось одного місця, де вони ми могли збиратися і спільно працювати. Тобто це буде такий центр для креативних людей, який буде теж споріднений з ресурсним центром, це щоб можна було вже потім ідеї якісь свої речі, які ми придумали, перетворювати вже і втілювати в життя. І цей проект теж отримав вже підтримку, він вже почав свою реалізацію. Крім того, ми розуміємо, що зараз місто, воно дуже довго було закрите, і воно дуже, дуже мало про нього знають люди. Тому у нас зараз ще діє проект, який називається комплекс презентаційний про місто. Ми будемо розказувати в першу чергу про те, що чим багате наше місто, про те, які підприємства в нашому місті працюють, який у нас є потенціал для розвитку, він є величезний. І ми будемо робити його різними мовами, ми будемо ці презентації розсилати і на різних майданчиках, за кордоном презентувати. Так само заплановані навіть поїздки на Innovation Week в Норвегії, де буде презентація якось от потенційного розвитку багатьох міст, в тому числі там вже буде презентований Миколаїв, оскільки агенція вже є дійсним членом торгово-промислової українсько-норвезької палати. От, так що це такі загальні проекти. Якщо говорити про більш рамкові проекти, то ми готуємося зараз до проведення форуму поводження з відходами в Миколаєві. Це досить великий публічний захід, і найголовніше це не тільки те, що будуть розказано про ті технології, які будуть використовуватися в переробці сміття, і от від дітей починаючи, і до дорослих, а й про те, що ми будемо готувати цілий такий ряд коротких
відеоматеріалів, де ми будемо розказувати про те, як вдома зараз зекономити, наприклад, на тому, що от скільки у вас є сміття. Ну, наприклад, в Миколаєві люди платять за не за кілограми сміття, а за кубічні метри. Якщо ми візьмемо пляшку пластикову, наприклад, там таких пляшок, якщо 50, це кубічний метр. Кубічний метр коштує вивезти 60 гривень приблизно, ну там десь 58 з копійками. Якщо ви берете цю просто пляшку пластикову, коли ви кидаєте, зминаєте її, ну просто скручуєте, так, то ви платите в 5 разів менше, бо вона в 5 разів зменшується в об'ємі. Повітряне. Абсолютно вірно, так. Тобто, ну, є отакі прості речі, про які треба розповідати. І ще дуже важливий пласт величезний. От вчора я був на засіданні, ну, верніше, на загальних зборах в СББ в нашому місті. І там ми вже почали розказувати про приклади енергоефективності. Зараз діє державна програма з підтримки енергозбереження в ОСББ. Так само зараз місто вже почало співпрацювати з фондами, які оперують грошима з Кіотського протоколу і можуть реалізовувати такі речі. Тобто ми будемо далі впроваджувати більше вже вуличного економного освітлення. Ми будемо займатися утепленням шкіл. Вже там зараз декілька таких проєктів працює. Цього року також третій пологовий будинок вже на етапі узгодження з Міністерством фінансів отримання грошей для його утеплення. Тому це теж дуже великий пласт, над яким ми працюємо, але тут зараз уже місто створило підприємство спеціалізоване. От, і всі ці речі будуть більше вже реалізовуватися комунальним підприємством Інституту соціально-економічного розвитку міста. То ми в партнерстві з ними будемо старатися якомога більше реалізувати проєкти з енергоефективності, тому що це також вплив на тарифи. Міський голова неодноразово вже говорив, що немає міський голова чи хтось з його підлеглих в місті, чи навіть депутати, впливу на те, щоб зменшити тарифи. Але що ми можемо зробити? Ми можемо економити, я маю на увазі, не на тому, щоб там було холодно і ми там економимо, ніби, а замінити лампи, поставити крани, в яких є сіточка, яка економить в 5 разів зменшує витрату води. Ну, просто звичайна сіточка на крані от, в водопровідному. Так? Замінити підхід до обслуговування там, тепломережі. Це також дозволяє дуже великі кошти економити. І приклад європейських країн показує, що вони там в рік на 10-20% зменшують. І це реально зменшення кількості споживання. І тоді, ну, звичайно, що вже не так боляче будуть бити ті самі ціни, які будуть приходити. Сподіваюся, що ми проведемо окрему програму, так, де це розповімо, або теж низку програм. Від себе хочу зазначити наступне, що да, дійсно треба показати Миколаїв з кращої сторони, тому що ми зараз у топ-чарті новин такої собі якості не дуже. І у нас вже журналісти там чекають п'ятницю на гарячі пиріжки із новин. Тому це хочеться побажати тільки успіхів в цьому і, принаймні, хочеться звернутися до наших глядачів. Будь ласка, долучайтесь, тому що ми всі знаємо, що миколаївці дуже люблять своє місто і, ну, намагаються, принаймні, якось цю любов демонструвати. Це місто добрих людей, інтелектуальних людей, про це повинна знати не тільки країна, але, мабуть, і в світі теж. Добре. Які перспективні плани є до кінця року у агенції? Що ви ще плануєте зробити таке, що мається на увазі публічні проекти, що буде стосуватися або кожного громадянина, або безпосередньо там міста, якось покращиться? Ну, ми вже досить давно працюємо над проектом створення хоспісу в Миколаєві. Ось, і вже вносилося це на комісію. Поясніть, будь ласка, що це ще таке? Коротко зараз поясню. Хоспіс в Миколаєві – це центр паліативної допомоги. Якщо говорити більш зрозумілими словами, тому що я ще ввів ще один незрозумілий термін, є люди, яким ставлять смертельні діагнози. Тобто, яких вже лікувати немає. Ну, медицина без сили їх лікувати. Таких людей, як правило, відправляють помирати додому.
дому, і вся сім'я, ну, мусить бачити, як вмирає близька їхня людина. Близька людина. Українська практика і українське законодавство говорить про те, що місто має обов'язок турбуватися, надати соціальну допомогу, підтримку таким людям. Місто Миколаїв має бюджет, але поки що не було створено фізично такого місця, де ці люди би приходили і отримували таку допомогу. Отже, зараз вже ми дійшли згоди з управлінням охорони здоров'я, з управлінням соціальної допомоги. І узгодили це на рівні заступника соціальних питань міського голови. І в цього року вже є ще там питання, в якому приміщенні, але я думаю, що буде створено центр паліативної допомоги до кінця цього року. Це мета агенції, в тому числі прийняти участь. Яким чином тут ми? Це залучення грантового фінансування, знову ж таки, на закупівлю обладнання, на закупівлю ліків необхідних, на облаштунок самого цього приміщення, для того, щоб він одразу міг запуститися і працювати. Тому що, якщо це будуть закупівлі проходити через бюджетний процес, то на наступний рік тільки люди це отримують. Відповідно, ми зможемо допомогти якомога швидше це все зробити. І я хочу подякувати всім громадським організаціям, які фонду Юніті з Миколаївському, які теж дуже велику активність, і Сергію Ваненкову, який проявляє активність в цьому плані, який прийшов з цим проектом, і фактично він допоміг дуже багато в тому, щоб це зробити. І зараз потрібна підтримка депутатського корпусу, тому що без їхньої волі, без їхнього рішення такий центр не буде створено. Це один з наших проєктів агенції. Так само агенція вже має на сьогоднішній день, це досить публічний проєкт, тому що про нього багато говориться. Це один з тих речей, які вмістилися в програмі міського голови, коли він йшов на вибори, це створення стратегії розвитку міста. Ми вже презентували проєкт. Після того цей проєкт пройшов якісь бюрократичні механізми, створено оргкомітет, і тепер декілька дослідницьких, серйозних, міжнародних, в тому числі, організацій буде підключено до розробки, продовження розробки стратегії розвитку міста. Це системний документ, який перекликається з іншими документами, стратегію розвитку області, регіональної стратегії розвитку держави. Це дозволить на 5 років поставити загальні плани не тільки для нашого невеличкого комунальної установи, але й для всього міста як такого, щоб воно знало, куди воно рухається і як воно розвивається. Дякую. Минулого разу ми з вами обговорювали таку болючу тему – це тварини. І ми маємо новий випадок нападу на людину, тварин. Ви минулого разу розказали про такий план, який впроваджується зараз у життя. Хочеться, ну, принаймні дізнатися, на якому ми етапі рухаємось ми чи зупинились на чомусь. Ну, на чому саме, на якому зараз саме етапі? Сьогодні відбулася співбесіда, і це за результатами цієї співбесіди буде визначено, хто переміг в конкурсі на посаду директора. Були презентовані програми директора комунального підприємства, центр захисту тварин, який безпосередньо втілює цю програму. Ось, і відповідно, уже кожен директор презентував програму свою, яку, як він бачить його розвиток. І я думаю, що найближчим часом, максимум там до 2 тижнів, відбудеться призначення, і директор почне реалізовувати свої кроки, плюс продовжить ту роботу, яка вже зараз пророблена. Зараз пророблена виконуюча директора комунального підприємства Наталя Данилюк. Вона теж багато зробила, дуже багато за цей час насправді. Тобто вона продовжила реагування на такі ситуації, які були спокусами. Місто Миколаїв нарешті отримало вакцину, і вже проблема з тим, що люди, ну, не зможуть її отримувати, вирішена. І головне – це те, що зараз розширюється, збільшується кількість місць для того, щоб можна було утримувати собак, щоб їх фізично можна було відловити і помістити в притулок, про те, що ми говорили. Я казав і на минулому ефірі, і мушу ще раз всім це пояснити, такі проблеми неможливо вирішити швидко. Якщо навіть, ну, ми можемо, наприклад, там задіяти дуже великі зусилля і відловити цих всіх собак, то, по-перше, їх потрібно десь утримувати, де їх потрібно буде годувати і так далі. Тому що закон не дозволяє будь-який фізичний вплив на собаку чинити, це заборонено. І тоді, ну, звичайно, ми не можемо порушувати закон. І крім того, якщо цих собак відловити, то на їхнє місце прийдуть інші собаки, які більш небезпечні, ще можуть бути більш агресивні на новому місці, бо є величезна харчова база, вони мають що їсти, прийдуть інші тварини, прийдуть щурі, які переносять ще більш небезпечні хвороби. І це є такі
такі приклади в Європі, де відловлені були всі собаки, наприклад, в Неаполі, і вони тепер вже там більше 10 років не можуть позбутися щурів, які небезпечніші хвороби переносять і частіше нападають на людей. Тому дорога є, вона визначена, яким шляхом туди йти. Ця дорога ефективна, і насправді 7 числа біля міської ради будуть розказувати успішні приклади в Україні, яким чином вдалося кількість собак знижити в декілька разів. І ці успішні приклади докажуть, що дійсно от є реальна людина, яка взялася там 3-4 роки тому за цю проблему, і ця проблема зараз в місті вже вирішена. Ну, немає жодного міста, де взагалі всі проблеми вирішені, але шлях є, ми розуміємо, як по ньому йти. Зараз буде директор. Цей директор буде нести безпосередньо відповідальність вже за те, щоб цю проблему вирішити. Дякую, будь ласка, дякую нам, дякую гостям, які були з нами. На жаль, наш час вичерпано. Тема собак, ви бачите, вона, як ви бачили з нашої програми, стосується і тих проєктів щодо мусору, тобто це кормове припинення поповнення великої кормової бази, яка стимулює поширення таких диких тварин там, ну, в нашому місті, тому важливість тих проєктів, які наразі робить агенція розвитку, вона дійсно є, і ми дуже дякуємо те, що є люди, які, ну, як кажуть, на дуже волонтерських началах роблять цю справу. Дякуємо, що були з нами. З вами була «Гаряча лінія», Андрій Острів в студії. У нас в гостях був Василь Горшовський та Анна Ганжул. До побачення.